Шановні друзі, дозвольте привітати вас сьогодні з днем народження Державної служби. Верховна Рада України сьогодні прийняла закон 2490 про державну службу в Україні. Це реальний шанс реформування державної служби, яка, по суті, на сьогоднішній день знищена урядом Януковича, яка є неефективною, яка складається з абсолютного негативу, звинувачень, погрязла в корупції і бюрократії. Закон 2490 є надзвичайно важливим і інноваційним з огляду на те, що ми маємо шанс отримати професійну службу. В першу чергу, це утворення вищого корпусу, який називається категорія А. І саме цей корпус буде проходити через комісію вищого корпусу, і тільки так буде призначення на посади. Обов'язково будуть включені питання професійної підготовки, обов'язково питання протидії корупції. Сьогодні ми маємо величезну перемогу, тому що над законом про державну службу комітет і ми, як члени комітету, як робоча група, працювали півроку. Півроку над 1300 поправками, розглядали кожну пропозицію, але уникали будь-яких намагань зіпсувати цей закон. Так, на сьогодні Народний фронт не дав можливості вносити неконструктивні правки, ті правки, які могли би все ж таки змінити сутність цього закону. Натомість ми розуміємо, що досконалості треба досягати завжди. І якщо і у разі будуть потреби внесення змін до закону, ми з радістю будемо продовжити роботу над законом про державну службу. Наступним кроком є імплементація цього закону, тобто підготовка вторинного законодавства і обов'язково новий прихід нових людей з новим менталітетом, з новою підготовкою. І хочу вам сказати, що саме завдяки Народному фронту було внесено сьогодні дуже важливу правку, яка дозволяє створення спеціального фонду для того, щоб професійні державні службовці отримували достойну оплату праці. Дякуємо за увагу і приєднайтесь, будь ласка, ми продовжуємо роботу. Ми продовжуємо роботу над законом про службу в органах місцевого самоврядування. І вважаємо, що публічна служба має бути гідною, толерантною, відповідати всім вимогам сьогодення і головне – мати довіру від суспільства. Дякуємо.